Рука руку миє. Як одіозні представники колишнього режиму відмивають свою репутацію в постреволюційних судах? Я багатьох тих, що в масках, теж можу. Тому що знають особисто, ми стикалися. О, я ж бачу в обличчя, хто це є. Навіть за маскою. Вибачте, а мене ніхто навіть не допитав. Розслідування кримінальних справ проти тих, хто розганяв Майдан, призупиняються. А рахунки, по суті, спонсорів, знову доступні їхнім власникам. Які там не були мотиви, яким покидьком не видавався нам Арбузов, суддя, який розблокував, прийняв законне рішення. Зрада суддів і прокурорів чи банальна халатність? Як система працює сьогодні? Та хто відповість за її прорахунки? Дивіться просто зараз. Декілька хвилин в ніч на 30 листопада змінили все. Євромайдан на Революцію Гідності, студентський протест на повстання нації, Україну на єдину країну. Бійці спецбатальйону «Беркут» побили студентів, прикриваючись встановленням так званої «йолки». Цим вчинком тодішня влада продемонструвала своє реальне обличчя. Люди для них були сміттям. Про те, хто бив людей та хто дав наказ, дізнатись, здавалось би, вкрай легко. Міліцейська структура ж побудована на чіткій ієрархії та дисципліні. Але прийшов рік, непокараний ніхто. Вдумайтесь, 29 числа було 3366 працівників міліції, задіяно на Майдані. Орієнтовно 1500 було саме в ніч. 390 чоловік, звичайно, було «Беркуту» в ніч. Те, що прокуратура заявляла от звідті, там що 20 чи скільки чоловік наносило удари, які 20? Всі. Я мав сутички раніше там з «Беркутом» на акціях протесту, я такого просто вбивав людей. Цей чоловік – громадський активіст, але в минулому і сам працював у силових структурах. Тож про розповіді прокуратури, про те, що неможливо встановити осіб, які били студентів, не вірить. Хто та як себе проявив на Майдані, бачив на власні очі. Я багатьох тих, що в масках, теж можу, тому що знають особисто, ми стикалися. Я ж бачу в обличчя, хто це є, навіть за маскою. Вибачте, а мене ніхто навіть не допитав. Ті працівники прокуратури, які працювали при режимі Янукович, а в нього здебільшого були не фахівці, а люди, які потрібні для вирішення особистих меркантильних питань. Вони і залишились. Більше того, Сергій Мельниченко запевняє, знає не лише виконавців, а й ляльководів. Тих, хто давали вказівки нелюдям у формах. І окрім прізвищ, які назвали прокурори – Сівковича, Попова, Коряка, Федчука та Мариненка – згадує ще кількох персонажів. Є ще низка представників правоохоронних органів, яких не притягнули до відповідальності. Крім Мариненка, якого вже принаймні вони притягнули до відповідальності, був Карандюк, був Бойко. Тут ці люди були? Працівники правоохоронних органів, це в основному громадська безпека, Кусюк, наприклад, начальник «Беркуту». Були всі можливості розслідувати цю справу і дійсності направити до суду, для того, щоб суд вже розглядав дане кримінальне провадження і постановив вирок. Олена Ножовнік захищає інтереси двох чоловіків, які постраждали внаслідок дій «Беркуту» 30 листопада 2013-го. Сьогодні один із її підзахисних воює в зоні АТО, іншого досі не допитали як свідка. Висновок сумний, але очевидний. Я думаю, що прокуратура затягнула для того, щоб насправді ніхто не відповідав. Тяганини і довгим розслідуванням в Генеральній прокуратурі, я дуже сумніваюся, що в найближчий час ця справа буде направлена до суду. Ваша віра до системи підкосилась? Тоді ось ще один цікавий факт. Гучний скандал, який буквально шокував громадськість наприкінці року. Печерський районний суд Києва
Взимку, добираючись сюди на роботу, слуги Феміди, ймовірно, бачили кров розстріляної Небесної Сотні на Бруківці центру столиці. Але всього через рік ці судді прийматимуть рішення, яким розв'язуватимуть руки тим, хто були ледь не фінансистами тих злочинів. В цих стінах нещодавно зняли арешт із рахунків Сергія Арбузова, близького друга сім'ї екс-президента. Зараз я спробую зайти в почерпнення в суд, аби поговорити з суддею підпалим, дізнатися, чому він виніс саме таке рішення. Заходити до суду з камерою навіть не намагаюсь, бо за таких обставин зустрічі, скоріше за все, не відбудеться. Тож всередині знімаю на телефон. Мені потрібен суддя Підпалий. А він працює сьогодні, не знаєте? Так. Тим часом я проводжу собі екскурсію коридорами установи і нарешті натрапляю на кабінет Підпалого В'ячеслава. Нагадаю, саме з його легкої руки 200 мільйонів на рахунках Арбузова знову стали доступними так званій сім'ї. А ось і сам вершитель доль. Аби той не помітив, камеру вимикаю, а нашу зовсім недовгу розмову записую на диктофон. Пане В'ячеславе, можна вас на декілька слів? Візьміть, я зараз записую шкаф. Просто хочу дізнатися по справі щодо зняття арешту з рахунків Арбузова. Я побуду всі рішення, сьогодні зложено в суді рішення. Тобто взагалі без шансів, да, з вами домовлятися по щось? Ми взагалі не треба нічого ні з ким договорюватися. З вами про це вже домовились чи як? Ви зараз кидатись, приходіть. Очевидно, дізнатись, чи були у когось якісь домовленості, не вдасться, напевно, ніколи. Ну, судячи з того, як ідуть інші справи. Але в будь-якому випадку суддя Підпалий рішення, ви тільки вслухайтесь, прийняв законне. Не вірите? Спочатку не повірили і ми, але все ж. Які там не були мотиви, яким покидьком не видавався нам Арбузов, суддя, який його розблокував, якщо він саме мотивував розблокування відсутністю порушення процедури, відсутністю статусу підозрюваного, прийняв законне рішення. У вас також виникає питання? Ну як так? Пояснюємо. Пам'ятаєте так звані диктаторські закони, прийняті взимку? Серед всіх обмежень прав громадян вони також передбачали заочні проведення судів. Тобто людей могли обвинувачувати і судити без їхнього, по суті, відома. Однак ці драконівські статті успішно скасували. І на момент прийняття рішення про блокування рахунків Арбузова, а це квітень і травень 2014-го, такі дії були формально незаконними. Рахунки були арештовані у травні та у серпні. Тобто рішення суду видані саме у той період. На той час закон дозволяв арештовувати рахунки та гроші на рахунках лише щодо осіб, які мають статус підозрюваного або обвинуваченої особи. Арбузов не був ані у серпні, ані у травні 2014 року особою, яка має статус підозрюваної або обвинуваченої. І суд не мав правових підстав арештовувати будь-яке його майно, в тому числі гроші на рахунках. Та все ж у жовтні оголосити Арбузова підозрюваним можливість з'явилась. Адже сили не був закон, який прописали фактично під чиновників-тікачів. Все, аби розслідування їхніх злочинів мало право на існування. Тож оголосити підозру вже можна було заочно. Прокуратура мала що зробити? Вона мала, бачачи, що закон такий, от ось не буде чинності, прокуратура мала подати до суду завчасно, зробити всі необхідні процедури щодо надання Арбузова статусу підозрюваного, тобто надіслати йому, як цього вимагає закон, за його відомими адресами, місцезнаходженням, повідомлення про підозру. Таке надсилання надавала Арбузову статус підозрюваного, і вже після того, як Арбузов отримав статус підозрюваного, суд мав право за клопотанням прокуратури вже законно накласти арешти на його рахунки. Але чомусь, як то кажуть, все відбулося через одне місце. Підозру не оголосили, рахунки розблокували.
Лише через два дні прокуратура спохватилась і переконливо заявила, ті, хто причетні до цієї схеми, все продумали до дрібниць. Адже арешт із рахунків зняли в п'ятницю, аби прокурори, відпочиваючи від клопіткої праці, на вихідних нічого не встигли зробити. Факт не залишився поза увагою Генеральної прокуратури України, яка в силу своєї компетенції прямо 21 листопада зазначила, що це за дивним збігом обставин була п'ятниця, як завжди. Вжила заходів для того, щоб гроші, хоч і з розблокованих рахунків, все-таки нікуди не пішли. З 21 до 24 листопада жодна копійка з арештованих раніше рахунків знята не була. Я взагалі маю великий сумнів щодо розумових здібностей за фахового рівня більшої частини працівників прокуратури. Все, що я там бачу, це досить тупуваті, незвичайні особи, які трапили в прокуратуру на цікаві посади, аби заробляти гроші. На практиці ж дізнатись, чи провів пан Арбузов якісь операції зі своїми рахунками, неможливо. Банківська таємниця. Єдине, що можемо – вірити на слово Генпрокуратурі. Та їхня репутація, м'яко кажучи, конкретно підмочена. Ті працівники прокуратури, які працювали при режимі Янукович, а в нього здебільшого були не фахівці, а люди, які потрібні для вирішення особистих меркантильних питань. Вони і залишилися. Якщо вони за рік не спромоглись посадити рядових беркутівців за розгін Майдану, то чи можуть прокурори адекватно діяти проти замовників? Якщо справжнього розслідування та переконливих доказів злодіянь колишнього режиму не буде, рахунки сім'ї розблокують не лише в Україні, а й за її межами. Євросоюз, який пішов на зустріч новій Україні, побачивши стару бездіяльність. Рік пройшов, там півроку пройшло. Де докази вчинення Арбузовим чи іншою особою злочинних дій? Прокуратура наша якусь фігню, як завжди, напише. Європейські юристи почитають, кажуть, ми не бачимо цій дурницях, що ваша прокуратура зазвичай пише нам, написала, яких підстав, якихось розслідувань, яких обставин, чогось такого. Вони розблокують ці рахунки, будуть праві. І залишається у нас лише одне запитання. Чи збігаються цінності, які відстоював Майдан, із цінностями нинішньої влади? І адресуємо його Віталію Яремі. Коли ж ви таки розв'яжете гордіїв вузол на шиї прокурорської системи і виконаєте свій список справедливості?